Вітаю вас, це програма «Власний погляд». Завтра Верховна Рада шукатиме шляхи розв'язання політичної кризи в Україні. Про це, чого очікувати, ми говоримо із директором Інституту глобальних стратегій Вадимом Карасьовим. Вітаю вас, пане Вадиме. Отже, вітаю вас. Чого очікувати від 28 січня? Власне, які питання можуть бути розглянуті і, скажімо так, підтримані? Саме ті питання, про які на останніх перемовинах президент обговорював із лідерами опозиції? Ну, безумовно, потрібно чекати доленосних рішень, тому що ось сьогоднішні дні, ці часи і завтра, вівторок, коли забереться Верховна Рада України, це вирішальні, безумовно, часи, тому що буде вирішуватися, якими методами виходити з цієї воронки конфліктності і ворожнечі, в яку Україна поглинається все більше і більше. Я очікую, що якраз зараз йдуть такі серйозні дискусії і всередині влади, і серед опозиції, як будуть розвиватися події. Очевидно, владі сьогодні є прихильники силового лінії розв'язання конфлікту, ну, наприклад, через введення надзвичайного стану. Сьогодні досить активно почали після того, як радикали, а скоріше провокатори, захватом взяли будівлю Мін'юсту. Це, безумовно, абсолютно нікому не потрібно. Це тільки порушило оцей такий тонкий, хиткий компроміс, таке хитке політичне перемир'я, яке було досягнуто на перемовинах лідерів опозиції з президентом. Але за вашими прогнозами, от введення надзвичайного стану? Я би сказав так, 40% за надзвичайний стан, а 40% все ж таки, що завтра Верховна Рада зможе проголосувати за відставку або прем'єр-міністра, або уряду і продемонструє тим самим парламентська більшість, партії регіонів і президентська команда, продемонструє, що вона й далі готова до перемовин за позицію щодо пошуку політичних методів виходу із кризи. Але 40% я все ж таки не виключаю, що може бути запроваджений надзвичайний стан, хоча це важко зробити з юридичної точки зору, тому що указ президента можна випустити хоч сьогодні, але обов'язково, згідно з законом про надзвичайний стан, потрібно рішення Верховної Ради, постанова Верховної Ради парламентською більшістю. Мені здається, що сьогодні нема голосів на парламентської більшості для того, щоб проголосувати за цей закон. Я бачу, комуністи вагаються, я бачу, що всередині партії регіонів теж йдуть вагання. Тому, мені здається, Верховна Рада може не підтримати цей закон. А навіть якщо вона підтримує, то, розумієте, дуже серйозні наслідки. Що це означає для України тоді? Для України це означає протистояння і подальше. Тому що так просто зачистити Майдан і подавити протест буде важко. Навіть якщо тут можна зібрати всіх силовиків за всієї країни. По-друге, наслідки можуть бути непрогнозовані, ну, тому що можна протест зачистити з вулиць Києва або окремих регіонів України, але він залишиться, може просто перейти в підпілля таке екстремістське. І це теж такі непрогнозовані можуть наслідки бути, тому що ми бачимо, країна сьогодні переживає кризу, державність переживає кризу. І дуже важко буде. Третє, розумієте, для того, щоб ввести надзвичайний стан, потрібні ще дуже дві важливі речі. Потрібно, щоб була більш-менш сильна армія, так, тому що в Єгипті діє надзвичайний стан уже понад 30 років. Але в Єгипет фактично керується військовими, так, там є сильна армія. І ця армія бере на себе відповідальність, і вона може контролювати ситуацію, але, бачите, навіть армія не змогла уберегти, убезпечити себе від Тахріру, від відставки, а потім суду над Мубараком, від братів мусульман і таке інше. Ну і ще один, потрібно, щоб була ідея надзвичайного стану. От для чого ми вводимо надзвичайний стан? Щоб це було сприйнято середніми прошарками суспільства, щоб вони, ну, що, іншого виходу немає. Очевидно, можливо, влада права, що вона вела надзвичайний стан, тому що інших варіантів вже немає. Край. Нема з ким перемовлятися, нема з ким вести перемовини. Я думаю, що ще Україна не вичерпала ліміт політичних, парламентських, перемовних, компромісних методів виходу з цієї кризи. Ще можна перемовини вести з опозицією. Вона ще, я би сказав, відносно може контролювати ситуацію на Майдані. Вона розуміє ризики, як і президент розуміє, які ризики для країни стоять. Тому, мені здається, з урахуванням оцих всіх факторів і відсутність повноцінної армії, силових структур, які могли би тут діяти виключно в межах закону, а не щоб не дати можливості розгорітися страстям, тому що ми ж бачимо, що відбувається, як поводить себе іноді Беркут, як поводить себе іноді протестуючі.
І враховуючи те, що й немає такої сьогодні сильної ідеї, яка могла би ідеологічно обґрунтувати необхідність надзвичайного стану. І враховуючи те, що все-таки в нас опозиція, вона, як кажуть по-російськи, вміняєма, і з нею можна проводити перемовини, і вона теж розуміє ризики, так що, думаю, перемовини будуть продовжені, і вони можуть бути продовжені. Але починати завтра в Верховній Раді потрібно якось уже законодавчо, на рівні парламентських процедур, починати оформляти оцей хиткий компроміс сьогодні між владою і протестуючими, між владою і опозицією. І це робити компроміс більш реальним, більш реалістичним, більш предметним. За допомогою чого його зробити більш таки реальним? Ну, по-перше, починати потрібно, очевидно, щоб з уряду, від реалізації, поступової реалізації тих пропозицій, які обговорювалися на президент. Потрібно йти далі, рухатися. Зрозуміло, не на все опозиція може погодитися. Не все опозиція сьогодні контролює на Майдані, тому що вже Майдан висуває свої вимоги, а Майдан налаштований рішуче, він хоче йти до кінця. До або абсолютна поразка, або абсолютна перемога. Ну, такого в політиці не буває, щоб абсолютна перемога. Не буває переможців і переможених? Зрозуміло, тому що країна тут може програти. Ну, політики на те політики, що вони люди більш відповідальні, що вони можуть переконати людей, що саме оце перемога є, що компроміс є перемога. А іноді от прості люди, які стоять на Майдані, які хочуть помсти, вони вважають, що компроміс – це поразка. От опозиція сьогодні повинна переконати своїх прихильників, що компроміс – це не поразка, це шлях до перемоги. І більше того, мені здається, що опозиція сьогодні повинна вже діяти як влада, тому що вже певні регіони України на рівні так званих народних рад, вони вже заявили про лояльність опозиції. Відповідно, вже опозиція – це не стільки опозиція, це вже і влада часткова. А завтра це буде влада, якщо вони отримують посади в Кабміні, пристануть на пропозиції президента Януковича стати прем'єр-міністром, там, очолити уряд і таке інше. Тобто це вже влада. Тому, якщо ви влада вже, хоча ще залишаєтеся опозицією, то ви потрібно, щоб ви були владою на Майдані і змогли переконати людей, що саме компроміс – це шлях до перемоги. І, по-друге, зробити все, щоб радикали на Майдані або посвідомі провокатори, або несвідомо не провокували ситуацію, не порушували політичний мир і не давали ніяких підстав для прибічників твердої лінії і жорсткої руки президентській команді шукати або доводити і надавати аргументи, що потрібен сьогодні надзвичайний стан. Потрібно зробити все, щоб мова про не було підстав для введення надзвичайного стану. Ну і стосовно питання відставки уряду Азарова, ви кажете, що, скоріш за все, це питання завтра буде і розглядатися, не виключаю, можливо, позитивну, скажімо так, підтримку народних депутатів. І завтра в Верховній Раді може з'явитися ще одне нове депутатське об'єднання, зокрема 17 позафракційних депутатів звертаються з заявою припинити протистояння між опозиційними та провладними фракціями. От, власне, якось це вплине на переформатування більшості у парламенті? Ну, поки що про переформатування більшості мова не йде, а мова йде про те, щоб ситуативною більшістю сьогодні, або завтра, так, вже починати формувати парламентські підстави, через парламентську процедуру оформлювати цей компроміс. Тому що потрібно, щоб було рішення Верховної Ради. І оця нова ситуативна більшість, вона може вирішити питання з урядом. Потім вирішувати питання про закони 16 січня, як їх змінювати, можливо, потрібно відміняти взагалі. Да, стосовно законів 16 січня, ухвалених, от опозиція і вулиця наполягає на тому, демонстранти, щоб їх відхилити, взагалі скасувати, влада йде тільки на те, щоб внести зміни. Ну, влада не може зразу віддати все. Тому що перемовини не та й перемовини, щоб якщо йти на поступки, то йти поки що на часткові поступки. І влада не настільки сьогодні слабка, щоб просто взяти і вийти і сказати, ми погоджуємося на всі ваші пропозиції. Вона ж теж розуміє, що пошук компромісу – це не одномоментний акт. Це цілий раунд перемовин, це пошук вигідних комбінацій. І головне, кожна сторона компромісу хоче мінімізувати
свій програш, так, щоб це була політична нічия або така компроміс, але на своїх умовах. Тому я б не чекав би, що зразу влада піде на всі ті вимоги, на які висуває опозиція або висуває Майдан. Це буде поступово. Тим більше, як буде складатися ситуація, як будуть різного роду фактори діяти, так, якщо опозиція буде й далі тиснути або шукати аргументи, що потрібно повернутися до статус-кво до 16 січня, що закони вони збудили суспільство і вони призвели до нового етапу радикалізації, і для того, щоб зменшити вплив радикалів, потрібно сьогодні повернутися до 16 січня, то, можливо, влада й пристане на такі вимоги. Але процес перемовин, ніхто не казав, що він завжди легкий. Ну і ви заявляли безпосередньо про те, і не тільки ви, багато сьогодні хто із політиків, із політологів, про те, що одним із варіантів виходу із кризи є повернення до Конституції 2004 року, і про це говорилося на зустрічі президента із опозиційними лідерами. Так. Наскільки це реально сьогодні зробити? На сьогодні, і яким чином, да, які механізми повернення? Ну, на сьогодні це зробити важко, але цілком реально. І це буде не просто робити, це буде не одномоментно, це буде цілий такий складний шлях. Але потрібно починати, очевидно, з прийняття у Верховній Раді України акту, так, або постанови Верховної Ради акту про повернення до Конституції 2004 року. Або звернення до Конституційного суду. В кінець кінцем Конституційний суд приймав рішення від 17 жовтня 2010 року до повернення Конституції 96 року. Очевидно, от така постанова може апелювати до Конституційного суду або ще якось. Це вже мають продумати і фахові правники. Для того, щоб починати оцю конституційну перемотку, повертатися до Конституції 4-го року, яка є компромісною конституцією, яка дає змогу всім гравцям сьогоднішнім, всім політичним елітам зменшити ціну своєї політичної поразки. Тому що повернення до Конституції 2004 року – це така своєрідна політична нічия. Тут ніхто не виграв, ніхто й не програв. Але може виграти країна. Тому що країна отримує шанс для того, щоб в рамках, в межах оцієї конституції, нової старої конституції 2004 року, починати шукати конкретні механізми розплутування оцих всіх клубків протиріч, які сьогодні не дають Україні спокійно дихнути. Нікому в цій країні не дають спокійно дихнути, тому що всі переживають за долю країни сьогодні. Ну і ви кажете, що сьогодні, і зрозуміло всім, що потрібно шукати, скажімо так, продовження діалогу уже у парламентській складові, на майданчику Верховної Ради. Які мають бути наступні кроки? От першочергові, ми зрозуміло, їх обговорили. По-друге, потрібно далі ось про Конституцію, далі потрібно парламентська більшість, повинна бути, потрібно уряд далі. Щоб за новий уряд, якщо буде обраний такий шлях, потрібно, щоб була більшість, яка б обрала нового, проголосувала за нового прем'єр-міністра. Далі президент і прем'єр-міністр новий, вони обговорюють склад уряду. Теж потрібно, щоб була для цього парламентська підтримка. Головне, уряд може бути дієвим і ефективним, а він сьогодні потрібно, щоб уряд був дієвим і ефективним на тлі економічних і соціальних проблем. Потрібно, щоб була постійна парламентська підтримка в Верховній Раді. Без парламенту, без парламентської більшості уряд ніщо, він не статен ні на що. Ми просто тоді отримуємо багато влади, тому що одна влада буде в парламенті, влада президента, влада опозиції, якщо опозиція висуне свого кандидата на посаду прем'єр-міністра, це буде багатовладдя, це тільки посилить кризу. Тобто, якщо вирішувати кризу, то це не означає, щоб розділити посади. Потрібно продумати, які можуть механізми бути для того, щоб ці посади, або ці кадрові ротації, або ці кадрові зміни принесли ефект, були ефективними для економіки, для країни в цілому. І країна почала вибиратися із цієї глибокої воронки, в яку вона поглинається з кожним часом. Ну і за вашими прогнозами, пропозиція президента очолити крісло прем'єра Кличку Яценюку, да, пристане він на цю пропозицію? Ну, принципово вони погодилися з цим. Так, проблема в деталях. І в політиці, до речі, як кажуть, д'явол завжди в деталях. Потрібно ці деталі виписати, так, обговорити, щоб тут не крилося якихось тактичних хитрощів, так? Тому що багато хто зразу коментував це так, що президент Янукович, запропонувавши посади Яценюку і Кличку, має якісь тактичні хитрощі. Ну, політика – це завжди тактичні хитрощі, і до цього потрібно ставитися спокійно. Але тут головне що? По-перше,
Головне, що такий вже відбувся психологічний, я би сказав, зміщення, злам. Президент Янукович готовий ділитися владою. Він готовий опозиції надавати посади. Навіть таку, як посада прем'єр-міністра. Можна казати, що ця посада може бути тактичною пасткою, тому що у прем'єр-міністра там не буде парламентської більшості, або у нього не буде всіх своїх міністрів, або він буде вимушений співпрацювати з нинішніми міністрами окремими. Але кресло, як кажуть, красить чоловіка. Людина визначає свої повноваження. Це перше. Багато що буде залежати від того, як себе поведе прем'єр-міністр новий, як він себе поставить. Це перше. А знову ж таки, уряд, новий уряд, якщо, наприклад, Яценюк пристане на цю пропозицію, буде формуватися. Так. За чиїх пропозицій? Хто вже, буде пропонувати? Ні, я думаю, що пропонувати ні. Ну, тут немає. Хто очолити ще інші посади? Ситуація така, що ні одна сторона не перемогла. Тому потрібно це буде і далі шукати компромісне вирішення цих питань. Це не буде так, що ти отримав Кабмін, ти призначаєш своїх міністрів. Ні, це знову ж таки проблема компромісів. Чому? Тому що теоретично опозиція отримує весь Кабмін. А що робити з іншою частиною, наприклад, України? Так? Що скажуть регіони? Що скаже президентська команда? Вони достатньо сильні. І їх побажання, їх інтереси треба враховувати в цій ситуації. Ну це ж компроміс. Якщо ми кажемо, що це компроміс, і він має бути взаємовигідний для всіх сторін, а головне для України, то потрібно тут так розділити владу, щоб потім країна не розділилася. Ключ до того, щоб не розділилася країна, це правильний, адекватний, компромісний розподіл влади. Не буде правильного розподілу влади. Хтось захоче всю владу, хтось захоче задавити, зачавити свого суперника. Можемо отримати розпад України. Це ризики не такі уявні. Вони стають з кожним днем все більше і більш реальними. Тому це перше. Мені здається, важливо, що президент Янукович готовий до такого компромісного шляху вирішення проблеми. А з другого боку, важливо, що опозиція принципово погодилася на такий варіант розвитку подій. Інша справа, її поки що не влаштовують такі деталі окремі, їх не влаштовують саме конкретні пропозиції, їх не влаштовує те, що питання 16-го законів не вирішено, їх не влаштовує те, що питання з арештами активістів поки що не вирішено. Хоча я бачу, що влада з одного боку і пом'якшує умови перебування, але з іншого боку до кінця це питання не вирішується. Теж є таке враження. Тому потрібно й далі. Завтра буде парламентська, так сказати, робота. Потрібно через парламент діяти, але потрібно й далі проводити перемовини з президентом. Він не треба думати, що він так уже ослаб. Да, сьогодні всі ослабли, тому що країна сьогодні ослабла. Від політичної кризи ніколи країна не посилювалася, вона тільки ослаблювалася. Тому сьогодні всі знаходяться в такій ситуації, так, що потрібно не нав'язувати свою точку зору і свої умови компромісу, свої правила гри, а слухати свого опонента і головне, можливо, робити один крок задля країни, задля країни майбутнього, поступатися своїми якимись політичними амбіціями, поступатися компроміс, шукати цей компроміс. Я думаю, що новий раунд перемов він може наблизити нас до більш реалістичного компромісу, на який може погодитися опозиція. І тоді ми починаємо спокійно, так поступово, потихеньку вилазити. Вибиратися з цієї кризової воронки. І мені здається, ще головне, потрібно, щоб сьогодні всі вже так думали, не тільки про те, виграє він чи програє. Потрібно думати, що країна, тому що велика країна, вона унікальна, і потрібно її зберегти. От, сьогодні потрібно думати не як зберегти там свої позиції, там додавити свого суперника. Потрібно зберегти сьогодні Україну, рухатися далі. І головне, щоб сьогодні опозиція розуміла, що вона вже є і владою, і на Майдані вона влада, значить потрібно контролювати ситуацію. Вона вже є владою і в багатьох регіонах України, вона може отримати губернаторські посади за умовах компромісу, наприклад. Так? Все реально, отримати губернаторські посади, президент може на це піде. А з іншого боку, влада теж потрібно владі розуміти, що опозиція – це теж вже є майбутня влада. Або вже сьогоднішня влада. І потрібно тоді вже розмовляти з позиції людей, які знаходяться у владі, і які разом несуть відповідальність за цю країну, і несуть відповідальність перед цим народом за те, як буде вирішена криза. Дякую глядачам. Нагадаю, що це був Вадим Карасюк, політолог. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.